Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! 8 000 довічної щомісячної стипендії для батька президента України Володимира Зеленського Олександра Зеленського. Що з цим не так? Про це говоримо сьогодні. Поїхали! Отже, за видатні заслуги в освіті Кабмін відзначає українських науковців. Це стається періодично, і цього разу стало відомо, що довічні стипендії від уряду призначили 118 науково-педагогічним працівникам. У списку також є і Олександр Зеленський, батько президента України Володимира Зеленського. Я вам нічого не должен. Я должен тільки своїм родителям. Якщо зайти на сторінку Міністерства освіти та науки і подивитися постанову щодо цієї стипендії, то ми там побачимо, що ця стипендія щомісячно має 3 прожиткові мінімуми для працездатних осіб. Цього року це 8052 гривні щомісяця. Журналісти підрахували, що у 2024 році на виплати для всіх громадян зі списку Кабміну може витратитися державою понад 950 тисяч гривень щомісяця. А протягом року ця сума становитиме 11,4 мільйони. Що взагалі відомо про цю стипендію? Її запровадив Кабмін у 2000 році. Отримати стипендію можуть педагоги, які зробили вагомий внесок у забезпечення розвитку вищої освіти, сумлінно протягом багатьох років, цікавий, до речі, от фактор сумлінно, як він визначається, на високому науково-технічному, теоретичному, методичному рівні здійснюють підготовку здобувачів вищої освіти, ну і досягли 70-річного віку. Працюють у державних ЗВО за основним місцем роботи. Що відомо про кар'єрний шлях Олександра Зеленського? Олександр Зеленський є науковцем в галузі гірничної справи, доктор технічних наук, професор Державного університету економіки та технологій Кривого Рогу. З 95-го року обіймає посаду завідувача кафедри інформатики та інформативних технологій. Також батько голови держави є членом спеціалізованої вченої ради в університеті Дніпровська політехніка та спеціалізованої вченої ради в Криворізькому національному університеті і має 140 публікацій, співавтор 4 монографій. Цікаво, що 3 роки тому, коли Олександру вже надавали право отримувати таку стипендію, він відмовився і каже, що не потребує коштів. Та й взагалі ті, хто хейтить його і каже, що це він тому, що Зеленського батько отримує ці кошти, то це не так. Мовляв, його колектив, колектив університету, в якому він працює, висунув його на здобуття цієї стипендії. І що це не блат від президента, і він не буде його брати, та і, власне, навіщо йому. Тому все це надав можливість віддати іншим людям. Чи бачите ви тут зраду, друзі? Ну, будемо відвертими, батько Зеленського міг бути хорошим педагогом і науковцем. І це дійсно з огляду на пройдений шлях так. Однак, якщо йдеться про бюджетні кошти, які зараз для країни мають величезну проблему, ви знаєте, що всі бюджетні кошти, які ми зараз маємо, їх фінансує Захід, ми ж виділяємо кошти на оборонку. Ну, а подібні стипендії було б круто, якби видавалися тим, хто дійсно потребує фінансової потреби, особливо, якщо ми говоримо про науковців 70+. Повірте, частина із них у страшній скруті. Тому запитання до Кабміну, за якими такими характеристиками ви прийняли рішення щодо виділення премії саме батьку Зеленського. Чи потребує він їх? Адже якщо ви зазирнете у 2022 рік аналіз видання Forbes Україна, то ви побачите, що статки президента Зеленського тоді оцінювалися у 20 мільйонів доларів. Його основний актив – це 25-відсоткова частка у кварталі 95, групі компаній, які випускають гумористичні програми. Це своє дітище, до речі, щоб ви розуміли ситуацію, Зеленський передав партнерам. І цілком можливо, що після того, як він перестане бути президентом, це все поверне собі назад. Для того, щоб і далі працювати в цій сфері. Ось такі, друзі. Тому чи дійсно, батько Зеленського, якщо він гарний науковець, має отримувати такі стипендії, чи це поганий тон? А, тому що має заможного сина, Б, тому що конфлікт інтересів очевидний. Напишіть про це, будь ласка, в коментарях.
Дякую вам всім за довіру. Слава Україні, слава ЗСУ. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ну і якщо вже підписані, то сердечки вам. Поставте лайк і до зустрічі завтра. Боятися – це нормально. Відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога. І я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе – це також нормально. І потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги. Так як не кожен день ти буваєш пораненим, і коли ти поранений, це бувається, в мене, наприклад, це було вперше, то певні речі, які зі мною сталися, і з моїм мозком, я про них не знав. І якби я не звернувся до психолога, мабуть би я втратив більше часу і здоров'я, які мені дуже були потрібні для того, щоб я повернувся до нормального стану. Звернутися до психолога, фактично, це про те, щоб зекономити час і зрозуміти, що з тобою насправді відбувається. І найголовніше – це просто інструкція по тому, як користуватись своїм мозком, бо мозок, на відміну від фізичного тіла, якщо він травмований, він не кровоточить. Мається на увазі, що не видно, що він травмований. Але те, що це факт після поранення, таке часто стається, що травма є, через це треба звертатись до психолога, і він точно покаже, як саме повернутись додому. Це просто такий навігатор до себе. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.